Від 2002 року прогресивна світова спільнота відзначає одне з найоригінальніших і найвеселіших свят – Всесвітній день туалету. Натомість таким позитивним воно є тільки там. У Слов'янську похід до вітру відзначати нічим, адже громадського туалету в день з вогнем не знайдеш. У комунальній власності міста наразі він лише один – той, що розташований в центрі поруч з будівлею виконкому. Проте вже кілька років непридатний для використання. Особливо гостро проблема постає перед мешканцями міста під час проведення культурно-масових заходів, коли справляти потребу доводиться, де доведеться. Вирішити багаторічну проблему могли би біотуалети, але на їхнє придбання в міському бюджеті коштів немає.